Амбіція нашої команди, вона там публічно задекларована, вона не є секретом. Ми хочемо вивести Нафтогаз на IPO. І з точки зору необхідного обсягу змін, з точки зору трансформації компанії, з точки зору трансформації бізнесу, для цього треба зробити шалену кучу роботи. І в цьому сенсі, я думаю, що це з одного боку означає, що ми повинні продемонструвати дуже такі прагматичні, фінансово стійкі, амбітні цілі по розвитку бізнесу. Але це так само означає, що з точки зору корпоративного управління, прозорості, відносин з акціонером, ми повинні так само прийти до статусу повністю цивілізованих і ефективних відносин. Тому, якщо коротко, то наша амбіція – це компанія, акції якої розміщені на якійсь великій міжнародній біржі. Там наша преференція – це Сполучені Штати Америки, що для всієї компанії, думаю, буде означати нову еру і кардинально інше життя.